Тут вирішують долю жительки Дунаєвецького району Валентини Ференчук, хворої на рак лімфовузлів та туберкульоз хребта. Медики стверджують, її лікування, згідно з протоколом, скінчилося ще рік тому. А вона й досі у тубдиспансері разом з чоловіком-доглядальником, бо відмовляється виписуватись. У нас є стандарти лікування. Весь курс, так і називається, основний курс хіміотерапії. Він включає дві фази лікування. Основна фаза має стільки-то доз препаратів. Підтримуюча фаза має стільки-то доз. І це все було дотримано. Чоловік хворої Олександр Ференчук запевняє, дорога до села та перебування без нагляду медиків для пані Валентини зараз може виявитися небезпечним. Тому подружжя залишати диспансер найближчим часом не планує. У нас є приклад такий, що в минулому році хвора з нашого району 9 місяців пролежала, її виписали, через 3 місяці вдома померла. Дійсно така сама хвора. Я свою дружину ставлю, підняв вже, поставили на милиці, далі розробляємо, робимо масаж і все інше. Тільки просимо ще консультації різних спеціалістів різних напрямків і забезпечення все-таки лікування кваліфікованого. Лікарі тубдиспансеру наполягають, у перебуванні Валентини Ференчук у їхньому закладі нема потреби, бо жінці варто лікуватися далі у неврологічному відділенні Дунаєвецької ЦРЛ, а згодом на неї чекає реабілітація. Була запропонована і Одеса, були запропоновані другі лікувальні установи для того, щоб провести реабілітацію. Третій рівень реабілітацію не займається. Ми займаємося безпосередньо лікуванням хвороби. Олександр Ференчук звертався у прокуратуру області, Міністерство охорони здоров'я, облдержадміністрацію та облраду. Рік чоловік чекає на створення спеціальної комісії, яка має вирішити, чи лишатися його дружині у тубдиспансері. Хто має увійти до цієї комісії, поки невідомо. І чи є така комісія, і чи вважають такі фахівці, які мають війти в комісію, яким ви довірите, і ви прислухаєтесь до рішення цієї комісії? Щоб забезпечили лікування моїй дружині, щоб створили незалежну медичну комісію для обстеження її стану здоров'я, ну і, звичайно, відновили харчування, яке півроку вже не здійснюють, і забезпечили опалення в палаті. Комісію для вирішення долі Валентини Ференчук нині пообіцяли створити, от тільки дату не назвали. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.